Щедрий вечір, столи щедрі, люди накривайте. Як прийде маланка, двері ширше відкривайте. Сію, сію, посіваю вас із Новим роком та маланкою вітаю, що йде дужим кроком. Ще гараздів вам бажаю, щоб росли під стелю ваші дітки в ріднім краю і радощі в оселю. Добра з медом паляниця, ти маланку пригости, а без меду не годиться, їж таку лише в пости. Та грошей дай їй у ручку, гривеньку і п'ятак, а як даси гривень кучку, то вже добрий знак. Щоб везло у новім році, в хаті й на подвір'ї, посівайте іще зночі, є таке повір'я. Наш народ далебі мудрий, ще з віків трипільських, тому добре матись буде, хто шанує близьких. Хай ростуть на полі злаки жито і пшениця, квітнуть там червоні маки, як дівочі лиця. Хай садок родить вишневий, яблучний і сливовий, хай ростуть вам усі дерева, гарні і гонорові. Сію, сію, посіваю зерно до зернини і на Бога уповаю, дай нам мирні нині, щоб вам в новім році краще жило, чим в торішнім. Помолимось, хай найважче лишиться з колишнім. Не, братан, як прийде маланка, моє новорічне вітання українцям.